Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми вирушили знову у новий похід по пошуку білих грибів. Сьогодні ми знаходимося в селі Верхні Станівці, сьогодні 19 число. Та що, сідайте зручно, готуйте чайок, тому що у нас ранок. Ви, можливо, лише тільки проснулися або просто віддихаєте. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші чудові пошуки білих грибів. Перший гриб, який ми знайшли, це є розовий білий гриб. Ось такий красавчик, невеличкий. Сьогодні ми на нових місцях будемо шукати гриби. Цього року ми ще тут не були. Так що побажайте нам удачі і приємних пошуків. Початок наших пошуків білих грибів. От такий, бачите, з мотоциклами нашими. От на таких красочках ми тепер катаємося по лісах наших. Ось так. Тепер нам веселіше переміщатися в далекі місця, де ми пішки або дуже довго будемо йти, або треба дуже багато добиратися. Ну і прямо попри саму дорогу, як бачите, от дорога. І ось тут молодняк. Кинувся молодняк. Малесенько витягуємо, дуже тугенькі такі. Ну, вирвати. О! От ось ниточки цієї начеплялися між них. От подивіться, яка. 30 грибиків. Ось тут теж 30. І ось тут 30 також. Дивіться, бачите, все по 3 грибики. Це означає, що таке місце. Бачите, грибниця, яка дає по 3 гриба. От можете побачити. Все по 3 грибики. Так, ми попали на бешені гриби. Паша знайшов. Я знайшов перші 2-3 грибика. Я цей знайшов, таке пробираю, а тут дивлюся ще один. Ой, це точно має бути. А ні, нема. Я здирив сам себе. Прикольно. Дивіться, яка красота. Молоденькі кидаються. Ми ще тут побачили декілька штук. Паш, ходи сюди, подивишся, як ще гриб захований один. Да, ну. Дві. Ну бач, типа нема. Нічого нема, так? Ну, типа це, що я перший знайшов. Да. А тепер дві. Де? Та це капець. В глині. Прикольно. Так. Ось тут. Така там малесенькі. Не повіриш. Реально, я так грабаю. Три. Грабаю і дві, тут гриб. До гори ногами. Він до гори ногами росте. Я шапочку вниз. А це чудеса, ага. А тепер ми перейдемо сюди. Тут я перше замітив. Також от в листочках я їх вже випорпав трошечки. Які лишаю маленькі. Дивіться на це. Ціла сімейка. Скільки їх тут є, ви представляєте, якщо вони б виросли, яка кучка би була. Але це проблема, що це по той самому дорогу, тут машини були. Ось така красота. Ціле сімейство. Ось такий схід сонця нас зустрів під бережком. Подивіться, яка кількість молоденьких грибиків. Ось так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 6 штучок. Так, давайте подивимося, тут Паша ще знайшов. Ого-го-го, ви лише подивіться на цього монстра. Оце здоров'як. Красота. Я грибник. Це чудесний гриб, просто, ну... Якщо так сказати, видно, що люди не були. І вони якраз лише кинулися тут, бо от десь переступив через біленько. Такі білесенькі манюньки. Так, давайте йдемо до цих. І будемо їх зараз чистити. У нас вже
вже по чуть-чуть назбирується. Дрібненькі, правда. Ой, тут манюсіньких, подивіть, скільки тут малесеньких ще сидить. Ну, бачите, де листочки, вони чуть-чуть більше вже виростають. Але такі для маринаду. Ми вчора гриби, які знайшли, всі почистили і готовимо до маринаду на зиму. Просто буде казка. Шой. Де? Покажи. А, привіт, братан. Оля, ти всіх рідів спугала. Маленьке. Що є? А ну швел є туди на другу сторону. Оля, тихо. Що з тобою? Зустріли сліпачка. Йому, дві камери аж дьорнули. Так, хотіла, блін, гатанути тебе. Короче, поповз. Дружок. Зараз тобі у пашок заповзу. Та, нічого страшного. Так, ладно, ми вертаємося до гриба. Я так і не розказав. Дізе, гриба знайшов якого файного. Знайшов гриба в Кракові. Відповідності не було, заховався. Ти там, Олька щось визбирає, я бачу. Вона тихаря, вона на гадюку кричить, а сама тихонько збирає. Поки Толік знімав, мене йшли. Поки Олька мене відволікла. Гадиною. Гадиною. І рядко побіла. Дивіться, який двойнятка. А, здати. Прямо у самім тім, де попробується вибрати я. Да. Красота. Колись Надька брала, ти отако брала постійно. Отако. Постійно шапка в руках. Всі гриби, що в неї було, все. Надька, привіт. Так, да, Надька, привіт тобі. Із глибини лісу. Олька, тому друг попався. Ми їхали мотоциклом, ми переїжджали на іншу локацію пошуків наших грибів. От по цій дорозі туди, ми переїжджали туди в ті ліси. А я став тут, думаю, ну, по-любому тут колись були гриби. Думаю, я стану, подивився тут. Ми доїжджаємо мотоциклами, от мотоцикл. Один другий, ми стаємо, коротше, тут Паша просто встає і каже, а я знайшов гриба. Зразу прямо на дорозі, посеред стежки. І головне, подивіться, яка це красота. Ну це просто казка. Реальна натуральна казка. Настройте. Я не знімав. Настройте цей. Качество фотки. Угу. Так, ну добре. Продовжимо наші цей. Коротше, ми сфоткали гриби. Дивіться, які лапушки. О. Звичайно. Напротив. Байків. Ну так, да, ну це взагалі та як інші гриби якісь. Я спочатку подумав, що це ще голубінка якась. Ну реально, ну подивіться, всі ті заплюснуті такі шапочки. Це так, як парашутики. Да. Ну, красота. Вот. Новий ліс, нові гриби, нові емоції. Да, коротше, дивіться, знайшов під листям. Паша знайшов чуть вище, а я знайшов біленька. Але дивіться, яка різниця. Один коло одного практично, яка різниця велика. У нього такий темненький, а у мене біленький. Ні, просто він був наружі, а ти схований. Да, так що ми продовжуємо наші пошуки. Олька взагалі ходить десь там в ярах, корчами там десь ходить, але вона знаходить. Я YouTube поспалив. Вона знаходить, вона. Ми поки щось знімаємо, поки щось сміємося, говоримо, вона тут всі гриби визбирує. Що було? Що я застав? А, ладно. Я. Чирово. Треба вона. А що? Ти ж типа загубив десь цей. Сльдо, видиш? Має бути така штука. Ага, так, да, бол такий типу. Як він злетів, чувак, така, як злітає, як штопори сльдо. Yeah. Склала солюзом. А я лише розігнався з берега, ну хто за тобою. Що загубив був коло церкви, yeah. Типу така? Сучі пір. Це фігово. Mm.
що тут? Тут скрізь. Чуєш? А тому на горі таке файне місце. Нема. Там не ставали. Нема. Нема, відкуп, знаєш? Де? В землі. Яло. Круто. А там точно нема? Там таке файне місце. Нема. Там, якщо знайдеш одного якогось десь случайно, то... Так, треба перевіряти. А? Провірено? Да. Подивіться, я мотоциклом проїхав тут просто понад край. Десь три штуки. Вже не йшов. Треба зараз ти чистити. Ой, так. Йдемо перевіряти. Бачите, тут місць багато є з цими дрібними, так що обов'язково треба дуже акуратно ходити. Так, дивіться, я просто в листочках от замітив. Знов три штучки. Молоденькі, дивіться. О, так, о, бачите? Отак збираються гриби. Прийшов на одне місце. Промацав руками, ногами. Що не роздавив, дивіться, пальчиком. Пальчик поставив. Опачки, а тут грибик. Головне розуміти, що кожна твердість, от дивіться, ще раз покажу, в минулому відео показую, і тепер покажу. Дивіться, листочків нема, все чисто, здалека, зблизька нічого нема. Ну якщо взяти пальчик і так розгорнути, а під низом у нас грибочок. Також можна, зараз це бачите, ми собі теж мотоцикла поклали. Ось тут поклали такі, от Паша там внизу бігає, Олька там. А я прямо біля мотоциклів шукаю. Дивіться, просто казка. Які це грибики. Да, вони на сушіння не дуже добрі, тому що вони дуже маленькі. Дивіться, хтось роздавив даже. Але... Для готовки, для маринадів. От так от, як ось такі грибики, бачите, вони кидаються лише. Типу, а для маринадів, то о! Маринування, це супер, просто гриби. Ви представляєте, зимою ви берете і ці мариновані грибики просто відкриваєте з пюрешкою, з барабулькою толоченою. Ви просто... Наїдаєтеся і згадуєте, як ви смачно це все збирали, яке задоволення получали. Тому це задоволення, яке просто не передати. Так, да, звичайно, можливо, є багато і бітлів кажуть, о, та ти маленькі. Ова, дивіться, як виросли, прямо в шапочки двойка. Дивіться, це гриб. Це шапочка. І з шапочки ще один виріс. Ну як вам такі грибики? Краса. Багато людей можуть казати на рахунок того, що я малесенький збираю. Ну дивіться, у нас по суті грибів не було. Реально не було. Довгий час. Тепер у лісі, у нас практично село, такі люди, які не на державних роботах, вони переважно усі збирають гриби і живуть з лісу. І визбирають практично всю сплушну. Так що ось це все, що лишиться, як не я заберу, хтось забере. Ну, такий принцип у нас тут в лісі. Тим більше, навіть якщо є якісь маленькі, то люди просто можуть брати і томачити. Затомачити в землю маленьке, щоб просто комусь другому не досталося із-за того, щоб не спалити місце. Що, Паш? Знайшли. А чого ти там в дорозі не дивишся? Тако по дорозі дивися. Та ні, ти не дивився, я знаю. Давай я буду
Я тобі покажу. А? Хто міг кинути гриба? Розбили, скоріше всього. Вони в листі сховаються. Перший гриб, я тут пішов, і то... І то помогли. Дивись, Паш, тут по суті вони скрізь, але треба дуже повільно йти і дивитися, де горбики маленькі. О, ти знімаєш? Давай, я тебе зніму. Перший, другий, третій. О, дивіться, які. А, дивись, ще один. Перший, другий, а, теж два. Угу. І третій. Ну, типа вже навіть не третій вже. Давай витягаю, я тебе так зніму. І одного хтось збив. Це красивий. Найчуть менший. Чуть менший. Менший і... І ще ми менші. О, диви. Прикинь, а не в місці, диви все. У тебе так би під ногами ще вони були. О, шоці. Та яма ж ти, диви. І ще під лівою ногою теж. Да ну. Ні, нема. Нема? Тоді під правою ще ми. Ще ми під правою. Там, де листочок. Оля, ну це да. І ще там отако під правою ногою, де зелений корчик. Да-да-да. Оце контент. Да-да, натурі. Як ти знав? Та я не знав. Таке маленьке, що... Не знав, просто так. І ще ззаді від тебе тут, з лівої сторони, під крючком. Капець. Диви, тут їх пару там штук. Там далі ще мої. А ну сніми ближче, диви. Розгрібаю тут їх пару штук. Там овіди між краками теж є. Кіт-кіт-кіт-кіт-кіт-кіт. Де зелений цей патичок спочив. Це вже повна рука гнізда, так? Да. Диви. Йо! Диви, зніми ближче. Та я бачу, ти знімаю. Оце козак. А ну це що? Ні, це ні, знімо. Ну як тобі сьогоднішня грибалочка? Та взагалі в шоці. На одній місці оця частинка. Дивіться, повна жменечка така, сонечка. Реально, з десяток точно там є більше. Там можна порахувати. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 штучок на одному місці. І я думаю, що зараз, якщо ще продивитись, то ще ще за 5 знайдеш. Чи скільки можна тут дойти? Так, дивіться, я думаю, класно мені. Ти кладина. Отак збираюся, от дивіться. От я стою тепер Паша, там збираю, тепер я збираю. Віриш, не віриш, де ще один гнездо на тій же самій. Ще знайшов? Так, де. Дивіться. Ой, тепер я буду збирати, Паша збирав, тепер я буду 14 штук збирати. Давай, почнемо. Начнемо з веселого. Ви, так. Ой, це знов ще один. Знов? І їх два прикучі, де. І маленькі, і великі, де. Я говорю, краса. Так, дивимося. Я буду вже тепер скидати. Ой, дивіться, прямо під ногами. А тут хтось просто пройшов і збив одного гриба. Люди, може, ходили прямо, знаєш, коли темно все було. Ага. І вони не бачили їх. Ну це золоті гриби. Ось ці гриби, які тепер це збираються, просто вони настільки, знаєш, багаті, що дуже люди люблять їх. Тут дуже такий файний бережочок. Але це бережок. Ох, я думав, що це глина, реально. Я реально думав, що це глина. Ти такий захований в болоті. Так. Ні, ну збирати добре, то коли на колінах ходити. Так, я там вже кучу назбирав, та й подивіться, я коло Паші, Паша тут скільки, ти 15-16 штук знайшов, Паша, а я, дивіться, гнездо коло нього знайшов теж 10 штук. Давай я підійду, покажу. Ой. Двоєчка знову є. І вони є. І просто треба дивитися. І дуже акуратно. Дивіться, мацати. І мацати, так. Це треба мати талант мацати. Чуєш, ми ще цей талант школи виробляли. Да. Толя, ви, а ну ходи сюди. Чекай. Чекай, я беру ці. Це запорками. Це вся кучка листя була. Я взяв мат, де.
Це тверденький. Це... Такий красавчик білесенький. Люмлялька, тепер треба акуратно так ставати, щоб не пороздавлювати це все. Ой, Олька там щось визбирує, вже нам допомагає. Оля не виробляла його з дитинства. Дивіться, скільки в мене вже мусору цього. Йой. Але ви подивіться, просто яка красота біленька. Я вже десь 10 хвилин знімаю, просто як ми на колінах повзаємо. Оля, дивись, скільки на одному місці тому не все. Ну, гривень. Ось ще один. Ти зараз ще поришся, ти ще знайдеш. Так, ходи сюди, Оля. Оля, допомагай. Вставай на коліна. Паша тебе буде вчити, як мацаєшся в листочках грибики. Лише рукою такою пройшовся, кучка листя, так мац. Такі твердюші, розграбує тут весь. Такий лежачий теж. Просто гет. Вчора я теж таке ж саме знаходив у лежачому положенні. Але знаєш де? О, тому в тому корчику. От такий корчик отако є. Дивіться, яка красота. Олька, що ти знайшла? А я понял. Нічого не знайшла. Так, ну давайте помалесенько буду йти. Я зараз, мені просто зараз прийдеться годину чистити ті гриби. Але зараз ще вам покажу ще найкращий контент. Контент, який просто буде, ну будете, коротше, в общем, в шоці. Тому що мій тато йде, ми поки каталися по лісі, шукали там приключення, дивилися нові місця, все, коротше, то мій тато вже знайшов там поверх сотні, коротше, грибів. Просто знайшов. Як думаєш, скільки? Ну, десь штук 22-23. 21. Чуть-чуть не нагадав. А, вже 22. То знаєш, вгадав, бачиш? Я вмію рахувати до 22. Чуєш? 23. Ну, все рівно я вгадав, бо я сказав і 22, і 23. А, то я більше вже не знаю. На одному місці, так. Та хватить, слухай, скільки можна на одному місці? Де ж? Чуєш? Реально, дві, дайшов ще. Але дуже маленький. Олька, казали тобі, йди туди, теж на коліна ставай. Да було би добре там шукати. Оля, перевезти вже число, вже збився. Чуєш? 25, відкритий був. Це хорошо, так. Я не знаю, ну давайте, напевно, я йду пошукаю трохи, бо я. Бо ми знаходимо. Ми знаходимо. Паша там взагалі у шоці. Він збирає без перестанку. Він просто на одне місце зайшов і на одному місці без перестанку, вважайте, 25 чи 26 штук уже знайшов. Це ж. Це просто. Ну як це словами вам передати? Да, вони невеликі. Ну, типу, головне. Типу, вигляд є, гриб. І воно класно. Задоволення. Ви подивіться на емоції його. Він перший раз цього року нормально збирає гриби. І ви подивіться, як вони лише збирають. Паша просто на колінах повзає вже там півгодини. І сидить просто. На кучку все скидає. Отак збираються гриби. Це Прикарпаття, Чернівецька область. Добре, йду я почистити, йду я щось збирати, а зараз покажу, якщо щось знайду, щось таке масове, я вам покажу. Ну що, нормально все? 28 поки що. 28? Чоловіче, тут вже комбайном пройшов. Грибні, звісно, але... Чуєш? Две, підійди секунду, 29. Подивіться, як такі гриби? А, 29? Две, скільки там є, две. Ти пальцями вже пороздирав навіть. Йо-моє. Дивіться, яка красота. Оце бочечка. Отакі. Медова бочечка. І тут малюки ще сидять просто збоку. Три біля нього маленьких, але роздав. Файнющо. Добре, все, погнав я шукати теж. Бо я знімаю, я нічого не збираю. Я одного знайшов. Одного знайшов такого малесенького біленького і все. Так, знайшов я тата в лісі. Йдемо дивитися, що він знайшов. Він йшов з ранесенько 6 години.
проходив кожне місце, не так як ми переїжджали. От він збирає бюлетнів таких. Дивіться, красота. Опа! Дивіться, які няшки. Оце гриби. Ви подивіться, які великі. Не то, що ми збираємо малечу. Величенькі. Скільки є, тато? 120. 120 штук, представляєте, да? Це красота. Ну, це таке, закривати в банки. Ну, да. Тільки в банки хіба закривати і все. Все, добренько. Сусити шкода. Тато маленький таке попробую засушити. Дивіться. Гвіздо. Малеча теж. Так, ну, як бачите, тут що такий горбичок красивий, що, що аж любо роздерти, щоб знайти такого боцмана. Ох, це да. Оце да, це я знайшов перший великий. І бачите, і навіть виднося, не виднося. Так, що у нас тут? Ага. Що? Ну, в общем, ви побачили, що тато знайшов, і коло тата я знайшов таку шайбочку. І йдемо далі, а то у нас куча людей вже в лісі тут. Ми ходимо, шукаємо це. Але всім вистачає, всі щось мають. Ну, отака у нас сьогодні весела прогуляночка, як бачите. Ну, дуже цікаво сьогодні ходити. Весело, компанія. Все просто прекрасно. Всі знаходять грибочки, всі задоволені. Люди. Людей прям, ну реально, дуже багато. Їдуть і теж мотоциклами, і квадроциклами, і машинами приїжджають, і джипаками, коротше. Ну, ну, в общем, люди усі збирають гриби. Так що, йду і я щось збирати, а то я лише знімаю та знімаю. Люди вже поназбирали по пів відра, а я вже по одному-два гриба тримаю в руках. Паша десь теж десь пішов туди, в яри, десь туди, тому він тако ходить. І от люди ходять там, теж в Яркові, всі, ну, всі збирають. Місце дуже родюче і всім вистачає всього. Зараз йду, кладу в кошечок вже гриби, бо в мене дуже багато вже є яких не почищених, я не знаю. Ну, чистити, напевно, зараз буду. Зараз переїдемо на друге місце. Це через ось цей глибокий яр. І перейдемо туди. Думаю, на тій місцевості також знайдемо. Там і вже і на Бережковій, і заодно і почистю. Грибочки будуть чистенькі. Так що все в нас буде добре. І ми будемо всі задоволені грибочками. Ну, ось так. Так, дивіться. В общем, знайшов я розові грибочки. Ось такі. Декілька штук знайшов. Я два закинув вже у кошечок. Думаю, ну, ну, типа, ну, потім зніму десь другий. Бачите, вони десь даже не чищені. Ось такі о. Типа, виходить. Я вже гнездо чуть не пропустив. Просто елементарно заховані в землі. І ось це, ну, цього взагалі практично не видно. Ви собі представляєте, скільки людей пройшло, і все рівно знаходиться, десь пропускається. Навіть я чуть це не пропустив. Во. І подивіться, скільки я маю зараз чистити. Це ж просто страх. Але зато є гриби. От, дивіться, я ще чуть-чуть піднімаюся вище і вже бачу знову. О, виштрикнув. Бачите, невеличкий, маленький, да? Але це розові грибочки. А розові грибочки, вони дуже ціняться. Так. Ну тут взагалі прям, прям реально дуже-дуже урожайно. Взяв палець, засунув і пальцем відчуваю, що там ще щось є чуть далі. Це вже натренірований палець, що відчуває все. Так, є ось тут. Десь штук 10 є. Один, да? Так. Да. Маленькі такі є, ну маленькі ми не будемо кивати.
Короче, якось витягнув так, що шапка пропала. Без поняття, як це так вийшло. Гриб витягнув, шапки нема. А це Олька тут не визбирала все. Скільки ти? Ну покажи, скільки ти не збирала? Дивіться, які великі вона назбирала. Жесть. Як ти так могла файні такі гриби назбирати? Звісно, заснів. О! О! Тут це так гриб було. То тут два, Паш. Йо-моё. Три. Чотири. Ні, три. Швидко просто підняв. Йоль. Ну це просто казка. Рано. Ладно, то твій. Бери. В смислі, мій, якщо б ти з'явився там, то ти б знайшов. Я собі знайду таке. Я люблю шукати таке в корчах. Красавчик. Там ти ніхто не знайде, там я люблю шукати. А ну, капучин. Ну реально, блін, це розові грибики. Дуже красиві. Це класно. Прям би сирого з'їв. Так, да, зразу отравлені. Ні. Додому вже точно не доїхав. Колись Ванька. Я пам'ятаю. Пам'ятаєш? Яку двадцятку? На 5 гривень. Що, ну, то колись... В той час ну, 5 гривень типу, було. Так, да, це великі було. Це тоді доляри величезні були. Та й виходить, що він з'їв. Оля, ёлки палки. З'їв, коротше, і отравився дуже сильно. Ну, 5 гривень заробив. Опять кинула. Та, вона спеціально кинула, бо то не її гриби. Вот. Та й отравився так сильно, що в лікарні, коротше, його промивали, всього там. Бо... Було йому дуже зле. Так, добренько. Йду ще шукати щось. Думаю, може щось знайду. А я знайду. Я по-любому знайду. Що він такий маленький. Так. Та й так, що головне. Головне дивитися. Добре, йду шукати далі. Так ми переїхали вже на нові місця. О, поки до Паші йшов, ще замітив гриба. А, ти дивіться, які мальоточки. Так. Ти Паша знайшов. Ні, здобли. Дивіться, яка красота захована. Три, чотири. Ох, це да. Чекай, бо не фокусуєш. Оце да, це красотіщ. Оце сімейство. Попробуй 4 за раз рвати, ні. Ну це взагалі розчіпірка, ці гриби. Ну, тут ще є манюнькі. Це взагалі. Роздано в цьому місці. 5 штук. Треба акуратно ставати так. Може, що тут прийдеш і знайде. Да. Я теж знайшов пару штучок. Дрібненьких, але навіть не знімалося із-за того, що просто їх дуже багато і вони всі одинакові. Так, да, і багато ще й людей. Всі бігають туди поперед одного. А так ми взагалі збирали перше. Усі на колінах просто тупо стояли і збирали. Так, да, сьогодні людей було дуже багато. От реально. Типу, не сказати, що... Що всі ніхто не мав грибів, реально там всі мали грибів. Я покажу просто, скільки назбирав, що я буду чистити мати зараз ще півдня. То я закину цей. О, так я покажу вам. О, подивіться тільки. Я зараз вийду десь на світле, маю то витягну кошик. Ну ви представляєте, скільки тут тих штук є? Це ж просто передати словами не можу. Зранку було холодно, я ще й курточку даже вдів. Типу, і байку вдів. А оказалося, що тут дуже-дуже жарко. Але, по суті, у людей було настільки багато грибів різних. І великі, і малі. От дивіться, от в листочках.
такі вовки. Ну, люди дуже багато іменно ось таких поназбирало. Маленьких. Невеликі, манюсінькі такі. І люди всі знаходили, всі мали такі, ну. Хотів копнути ногою, але не встиг. Штук по 50-60 знаходили. Дивіться, яка красота. Ну, ну в листочках, а таке знаходиться це взагалі. Це казочка. І це головне, що ми не ждали, ми ж недалеко від села, так? Приїжджаємо пару. От село, тут, отут тако в яр з'їжджаєш, там вже село. Типа, виходить, тут люди лише виходять, то виходять прямо сюди. І дивіться, що скільки людей проходить, і ми ще знаходимо. Головне не лінуватися ходити. О, дивіться, я вдарив в листя. Лисий вдарив. А тут роздавлений. 11 година. 11? Так. Прикинь, скільки людей пройшло, і ми ще не вдарили. Так. Представляєте, 11 година сьогодні. Уже на даний момент. І ми від ранку. Ми коли? Ну ми, я переїхав, була рівно 7 години, я був вже на місці там. То з 7 години ми почали вже шукати. І буквально там за 2 минути ми знайшли вже перші 2 гриба. Я знайшов і Олька знайшла. А я Паша нічого тоді не знайшов в дорозі. А тут люди реально ходили, а як так не потрасували? Ну наші гриби вони мають бути наші. Ніхто не визбирує наші гриби. Лише Олька визбирує, Олька перед нас ходить там. Олька все визбирує там. Вот, ну, але як бачите, все рівно гриби є. Типу, навіть після всіх. А? Ну, Паша йде, а коли Паша знаходить, тоді я починаю йти до нього і я знаходжу погоду. Дивіться, який файний. Який файний Паша і гриб файний. Особливо Паша. Да, ну, учора теж ми ж тут знаходили дуже багато. Ну, а тепер читайте, що знову, як вони виросли за ніч. Отут ми вчора знаходили, я вам учора показував тут відео, тут теж сімейка була. Така собі нехіла грибів. Ну, можливо, мій тато вже тут і пройшов. Так що, тут можна... Ага. Пройшов, і дивіться, що я знайшов. Це ще після нього. Це його взагалі-то місце тут. І виходить, що можна ще знайти ось такі грибики маленькі. Подивіться. Ну, це файно. Прямо в бережкові. Ну, пару штучок знайшлося. Навіть можна знайти ось таке стекло. Краса. Добре. Йду я ще. О, ще. Ще несу. А тут. О, не можна викопати. Вроді все. Так, добренько. Ну, в общем, я вам показав. А зараз покажу, що в кінці вже що знайшов. Буду чистити, напевно, їх всіх. Десь на полі виїду. Ой, бо... Там так багато чистити, довго буде. Але нічого. Почистю та й покажу вам вже результат. Так, ну, я не знаю, буду ще знімати. Махайте, за папа. За пару минут, скільки ти знімав відео. Паша, махай, папа. І ми вже зустрінемося, напевно, скоро в ближайшому відео, бо я думаю, що понравилося вам, так? Да? Взагалі красота. Повна сумка грибів. Так, так що все. Ми чекаємо вас у нових відео. Будьте гостями. Де Паша, а Паша, що не копає, то вибиває. А це не того, що він просто футболіст, в нього ще й копочки такі від футболіста. Це копочки для того, щоб гриби копати. Так, добре. Все, переміщаємося до корзинки і йдемо ще трошки пошукаємо і вже покажу кінцевий результат. Ну що ж, друзі. Сталася ситуація, через яку не зміг закінчити відео прямо в лісі і на полі, там де хотів, тому що поламався трішечки один мотоцикл,
заклинило заднє колесо через те, що зв'язочка злетіла з ланцем. Але нічого, все нормально, ми вже вдома все зробили, доїхали. Тепер буду йти чистити. Подивіться, ось така кількість грибів назбирана сьогодні. Зараз буду рахувати, стільки знайшов. Ну, думаю, що є то багатенько, лиш правда дрібненьке все. Так що, думаю, що сьогоднішній похід вам всім сподобався. Дякую всім, хто прогулювався зі мною. З вами був Селянин. Всім до зустрічі. Всім пока.